традиційно в Росії намагаються присвоїти чужу історію. І у травні 2017 року на зустрічі з Еммануелем Макроном Путін вкотре дав в історичну штангу, видавши Анну Ярославну та її батька Ярослава Володимировича, себто мудрого, за своїх, ну тобто за росіян. Освящена французька публіка знає русской Анне, королеве Франции, вот младшая дочь нашего великого князя Ярослава Мудрого, была женой Генриха I и внесла существенный вклад в развитие Франции. Ну, на цій історичній фантазії французький президент таки відповів. Ви знаєте, що у нас дуже давні історичні стосунки між нашими країнами. І я хотів нагадати, що президент України поїде відвідати місце, де похована Анна Київська, яка була королевою франків, і це дуже важливо у контексті нашої тисячолітньої спільної історії. Яка в нас спільна тисячолітня історія? Бо ми дуже часто забуваємо, що ми ж не живемо за бетонною стіною. Ну, треба, по-перше, сказати, що не Путін це вигадав. Да? Міф про Анну Ярославну як російську, а не руську королеву, да? Він тяжіє аж до початку 18 століття. Є такий дуже цікавий міф, що нібито лежало Римське Євангеліє, ніхто не міг його прочитати. І ось приїхав Петро І до Парижу, да? Той самий, да? І перший прочитав. Ну, насправді, це величезний міф, бо дійсно тоді російський Петра І невідомо, чи він був у Парижі. Перші у Парижі побували російські дипломати, здається, Шафіров. І саме вони прочитали ту частину Римського Євангелія, яка написана старослов'янською мовою. Дуже велика цікавість до Анни Ярославни, як королеви Франції, яка походить не з Києва, а з Росії. Власне, і весь купа міфів навколо неї створилася саме для обґрунтування цього російсько-французького союзу. І ось, власне, зараз Путін користується тими старими імперськими міфами, які створювалися ще тоді далеко, у 19 столітті. Да? Він знов-таки бере, що йому цікаво, йому не цікаво, а справді, що історики дізналися про Анну, що написано справді у джерелах, він бере оту стару імперську історіографію.